Witajcie, witajcie serdecznie. Ostatnio widziano mnie na szerokich wodach YouTube'a na wiosnę tego roku. I teraz ja znowu wspłyła. I tak po tym filmiku Żegnaj Hiszpanię, Żegnaj Alicante, ja, można powiedzieć, укрылася под грузом активного делания в Святой Катажине. Заялась в наенте своей працовни и галерии будовлянцам с Польски и Украины. Заялася теж будовой домку, домы працовны в огороде, в моем чудовном магичном огороде. И шло то мне не мне венцей, можливо. Я была запрацована, и то обсывание с локаторами, проектование домку, працовни похлоняло мне на салость. Ну, очевидно, малевание образов, авенции, писание икон. И навыть пару икон спшедала, которые полетели до иных краев, до Франции и Великой Британии. И то шло по воле, может не, спокойнее и эффективно. Я лизала свои раны, которые здобыла весном в Хишпании, когда я повел в каком-то видео, что это за раны. И мысляла, что уж Хишпания, Аликанта, может, мне отпустили. И я ясно вольна и выберем иный керунок делания. Але нагле зразумяла, и навык повем отварто, які знаки я отшумала. Перший знак от моей коллежанки Кристины, которая проводит галерею в Вроцлаве на Лавской. Галерея образов предает и моих икон теж. Же Люся, чи то есть твое? Чи ты о тим мажила, что ты раз робишь? То одна. А друга целый час моей души зачинала, предовшеским уж на есень, под конец есени. Там что закрутится, вирует до какого-то активного делания, незвыклого. И я нагло зрозуміла, что я делаю. Я зрадила своим мажением. Я зрадила даже, ну, не вем, ежели кто не вежит в эзотерику, то может быть зашокованный. В свой час святой памяти Вальдемар Зильберталь, ну, такий можливий астролог польський, поставив мені гороскоп і повідав, так, ти будеш мешкати на може, тільки на брегу може, тільки може теплого. А я в той час мислила, що в Гданську. І там, де буде дуже рушних народовостей. І то мені ще, і то мені запрограмувало мені. Ну, не вів. Навіть мислила, що відпустила тим лятам. Але ні. І тут я зрозуміла, так, я зразом своїм маженням. І, можна повірити, в останній момент знову взяла білети до Аліканте і полетіла. Полетіла в мою чудову Хішпанію. Навіть почала так слухати себе, свою душу, чи направда то, що ти шукаєш. Так. Я мислю, що то. Знову мовлю, можливо, то зв'язане, для того, що я сама родом з родзона на Донбасі, до 15-го року життя мешкала на Донбасі, і мені те вечора літні такі разом з, ну, не цикати там співали такі свірчки вечором. Так мені то подобалось, і таке літо тепло,
i suche. Mnie cały czas to, no nie prześladuje, ale cały czas pamiętam o tym. Pojechala ja do Alicante i myślę, a czy da się mnie tam jakaś zahaczyca? Da się, nie mniej więcej, dlatego, że mam dużo znajomych, koleżanek, którzy już mieszkają na wybrzeżu Costa Blanca i zadowolony, ale wszystko jedno. Ja malarka, ja potrzebuję przestrzeni, ja potrzebuję wolności, ja zakochana w Costa Blanca, ja potrzebuję coś swojego. I ja zaczęła znowu myśleć, jak nabyć нерухомость, можно поверить, без пенензы, ту тани, бюджетовую нерухомость. И направда я с кимсь, кто может бенде хтеть, мог оповедить, як то у меня стаяся. Я ж не мужа, что мы с меньшим, уж таким веку, же нам не дают кредиты банки. Але зачали брать те решки кредитов, которые можливо взять. Набрали тих кредитів, розкінчила я бізнес Святої Катерини, бізнес винаєнця. І так, як я повідала, я зрезигнувала на весну з набиття мішкання в дільниці Сіді Іфні. Ну, то недалеко центру. Мисляла, що мішкання, яке можна мати недалеко центру, то дуже файно. Ні. Той, хто хоче мешкати, ліпі не купувати центру туристичного містечка. Ліпі трошечки далі. В сипяльній дільниці, там, де вінці тіше, спокою, і především спокою від туристів в літі. А зрезигнувала я ще набувати то мішкання, для того, що воно було в домі, яка стояла при костюлі Святого Рафала. Ну, і в зимі, коли я здецидувалась на купіння того мішкання, я мисляла, що там буде. Там, де костюл, буде спокій, тиша, пожондок. Але в літі, коли ми приїхали на весну з Адамом, я зауважила одворотне. Там, де костюл, де плацик забав, збирались іммігранти з Африки цілий час, говоріли, розмовляли, ремонтували, щось дискутували. Ну, а то мешкання було на другому пенші, то як би під їх оком. Цілий час нема такої дискреції, я ж не мовлю. Над нами заселилась родина, то ли циганська, то ли якась інна, але така родина, або не одна, дві. В той час ще був окупас. Я теж повім, що то, дякі Богу, юж того, можливо, не бенді в Іспанії. І як не прийдемо від прання сушися і сушися. Знову нове прання тоїля, там осуп, мішка над нами, якщо ми купимо то мішкання. І для того, хоча ж і стратили в пінензах, стратили тен задаток, ми зрезигнували з того мішкання. І для того я залізувала рану в Святій Катерині. І так, я заєнта розкрінценням, можна повідати, бізнесу в Святій Катерині, который навіть назвала «Зелена пристань», і мені це подобається. Наиля то можливо інвестувала цей бізнес. І такі ж би файні лужки, щоб був то як і хостел, і ніхтори покої для родин. Тобто так старалася то зробити до запотребування, можна повідати, ринку. Але не тільки. Так, щоб цей то винаєнці було з душом, і так і є. Чи до шістком салоні у нас камінок чудовний, огруд, зробили альтанку для пальонців, таку задашону, півниці я зробила пожонтик, навіть свої образи, яку забрала з галерії, повісила в півниці і зробила таку каверенку. Каверенку, ну, для локаторів. Але зрозуміла, що то не моє. Що я хочу. Але зрозуміла не тільки, як я повідала, зрозуміла діньки, ну, слухання своєї душі і в своїй фільмі, як я цілий час о тому мовлю, підповіді своєї коліжанки Кристини,
Ale jeszcze otrzymała taki znak. To był znak, że w tym życiu uważaj na wszystko, co dzieje się koło ciebie. Jeśli ono idzie tak, jak trzeba, bez przeszkód, to możliwe to układaje się zgodne z planem Wszechświata. I u mnie nie mniej więcej układało zgodne z planem Wszechświata, ale niestety nie do końca. Nie dawało się mnie zrobić ten dom i pracownię duszewny, taki fajny, podobny do góralska w moim magicznym ogrodzie. I to już był znak. No, raz nie daje się, stop. Pomyśle, a może to powinien być to biznes, a ty powinna znów obudzić swoje marzenie i znów zacząć ich realizować, no, w tym cudownym miejscu, jak Коста Бланка, Аліканта przede wszystkim. Dlaczego Аліканта? Bardzo mi spodobało się to miasto. Nie duże, kameralne, turystyczne. Wiadomo, że nie wiadomo. W Валенсії my byli od ostatnio. Я со своїми колегами, колежанками, кохані Баженко і Королем, ми поїхали до Валенції. Чудове місто теж. Таке типово хішпанське, багато хішпані мешкають. Ну, єжелі навіть тротуар зроблений з мармурової плитки, помаранче, мандаринки на джевах, і то був початок грудня, я вже не пам'ятаю, як це зараз була. На Коста Бланці. Судовно було, але все одно, то не моє. Аліканта так. Аліканта так. І навіть зналязла в іншій дільниці, в сіпіальній дільниці, там ближче до гур, такі недрога мішканка бюджетова. Зараз ми в середку місяця наступного року з тисячі поїдемо з менеджером. І може дасться нам зреалізувати ту трансакцію набуття мішкання. Найважніше, що я почала втеди, коли я зайнялася працею, робіння бізнесу, робіння, можна повідати, варунків життєвих для себе, це мені перешкоджало, наприклад, з тим домком працівним, і то вже був знаком. Плюс увага моєї коханої колежанки Крисі і, напевно, те всі фібрації душі, які мені мовили часами, чи то, що ти хотіла би, помислі. І зараз я зрозуміла. Зрозуміла останній той виїзд до Аліканта. Так, я повинна на Коста Бланки в Аліканті робити таку висипку. І не тільки для себе. Я не знаю, чи я би вона стала там мешкати чи ні. Але таку висипку релаксу, висипку горячого сонця, повітря чистого моря, для себе, для своєї родини, для знайомих, близьких, ну, навіть для всіх хентних поляків і українців. Для того, що якщо я набуду то мішкання, то пару покоїв я буду здавати. І буду так старатися, щоб то було в атракційній ціні. Так що запрошую. Всього доброго. І ми вже буду далі активно континувати, робити фільмики на YouTube. Для чого? Для того, що я, по-перше, люблю то робити, а по-друге, я не можу без відзыв. Я люблю показуватися, я люблю показувати свої речі, наприклад, останнє. Хочу показати намалювання Матки Боски, прошу побачити, яка субтельня. Направду, мені то подобається. Така делікатність. Ще не докончена. А то це Святого Миколая, теж недокончений до кінця. Бачите, фолія і німб зроблений. Прошу побачити його очі, такі сурові, якби. Але ні, він такий добрий. Знову мовлю, він недокончений. Він буде суровий, але добрий. Там, можливо, кришталиками, на короні кришталиками Суровського зроблю. І, мої дорогі, хочу повідати вам всього доброго в новому році, всього доброго, як то мовиться,
на дрозе вашего жития, чтобы вы были здоровы, счастливы и задоволены, задоволены с того жития. Всего доброго. До видения.